місцевого самоврядування. От попрацював керівником МОЗБ. На початку жовтня у Львові відбувся третій всеукраїнський форум об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Прогресивні представники ОСББ та органів місцевої влади разом із галузевими експертами говорили про відповідальність, публічність своєї роботи і про її результат – максимально комфортне життя містян. Основні завдання – енергоефективність і реформування вітчизняного ЖКГ. У тому, що найкращим і поки безальтернативним шляхом до кардинальних змін є самоорганізація, сумнівів учасників форуму немає. Всі вже сьогодні переконалися, що цей експеримент вдався, і ОСББ – це є, власне, ця передова форма організації життя людей в будинку, яка об'єднує людей, де немає байдужості і де немає чужих проблем. Це вже традиція. Тобто тут збираються люди, які, на мій погляд, займають дуже активну життєву позицію щодо управління житловими будинками. І оце головне. Тобто тут напрацьовуються ті пропозиції, які потім лягають в основу законопроєктів. Проблем із функціонуванням і створенням ОСББ не бракує, однак ті, хто вже самоорганізувалися, переконують, що така форма значно ефективніша за інші і дозволяє виконувати більше робіт, на які зазвичай бракує грошей. За цих майже 4 роки ми позаміняли інженерні мережі, утеплили теплотраси, частково вже поміняли плитки на сходових клітках, поміняли поштові скриньки. Тариф на утримання будинків у нас менший, як в ЛКП. Багато непорозумінь і помилок виникає через банальне незнання законодавства, а іноді через недоліки в роботі органів місцевого самоврядування. Тож нині почали створювати такі собі консультативні інституції, які б і порадили, і розсудили в разі чого. У нас є дуже гарні приклади. Ми при міській раді створили в першу чергу комісію з проблемних питань та підтримці ОСББ, яка в подальшому вилилася в програму підтримки ОСББ на 3 роки. В програмі ми започаткували, виділили 9 мільйонів гривень на ці 2 роки для фінансування ОСББ. Далі в цій програмі ми розробили при управлінні житлово-комунального господарства спеціальний відділ, який займається пропагандою та допомогою та сприяння ОСББ. Позитивний досвід разом з інформуванням дається в знаки. Лише у Львові станом на 1 вересня функціонує 457 об'єднань співвласників. Перше з них створили у 1995 році. Нині в місті діє понад 200 ініціативних груп у багатоквартирних будинках, які спільно з ресурсним центром ОСББ працюють над створенням об'єднань.